Друзі, хочу представити вашій увазі книгу сучасного українського дитячого письменника Сашка Дерманського «Чудернацькі вірші». Ця книга потрапила до нас у бібліотеку завдяки програмі поповнення бібліотечних фондів від Українського інституту книги. Тут на вас чекають такі дуже хороші, добрі, веселі та зворушливі історії про двох котів, наприклад, які зустрілися край болота, про собаку-барабаку, закудленого хвостяку, який хоч і грошей ніколи не мав. Та мріяв той собака, собака-барабака, щоб ніхто не плакав, щоб цілий світ радів. Також ви тут дізнаєтесь цієї книжки цікаві історії про жабчині мрії, про голодного єті, також про дивний сон. А ще тут є такий дотепний вірш, який називається «У ресторані», про обурених пані і пана. Вони були такі поважні і зайшли до ресторану, та їх не влаштували вишукані страви. Вони обурено бурчали: «Меню, вони кричали, нам це не до смаку, навіщо нам скраба клешні, подайте нам яєчні, вареників і сала, цибулі й часнику». Також ще до вашої уваги такий є тут цікавий вірш про лінивого крокодила. «Крокодил страшне ледащо, має іклів цілу пащу, та щоранку і проти ночі сам їх чистити не хоче». Повчальний вірш про братів-піратів, які до школи не ходили, корисного не їли, з науками не знались, ще й в носі колупались. І поки вони сварились та бились, то скарб із шоколадки відрили дві піратки. Так, отак завжди буває. Скарби той здобуває, хто дружить із книжками і слухається маму. Чудових, веселих, повчальних віршів ви знайдете у цій книзі. Добрі та дотепні вірші Сашка Дерманського гарантовано вам подарують хороший настрій. Отож, запрошуємо вас до читання цієї прекрасної книги.